Ми продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі, і я запрошую до слова полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Колеги, вітаю всіх. До вашої уваги огляд основних подій, які відбулися минулої доби в районі проведення антитерористичної операції. Отже, наш сьогоднішній брифінг ми почнемо з доброї новини. Вчора внаслідок бойових дій на передовій не загинув жоден український військовослужбовець і не зазнав поранення. Луганський напрямок. Минулої доби бойовики порушили режим тиші там тричі. Надвечір з настанням сутінків окупанти відкривали вогонь з гранатометів та стрілецької зброї у Кримському, Лобачевому і Станиці Луганській. Ворожі провокації тривали до півгодини кожна. Донецький напрямок. Поблизу Авдіївки активно триває збройне протистояння. Ще до світанку противник застосовував танки і міномети в районі міста. Окупанти активізувалися як на півдні «Спартак», так і на сході «Ясиновата». Зазначимо, що окупанти відкрили вогонь по хибній позиції Збройних сил України, а дещо згодом і по справжній. Українські військовослужбовці оперативно ухвалили рішення про відкриття вогню у відповідь, і це дозволило припинити ворожі посягання. Черговий сеанс ворожого вогню відбувся поблизу Авдіївської промзони вже після заходу сонця. Тоді з 21 по 23 годину вечора бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї. В обідню ж пору бойовики проводили збройні провокації в районі Кам'янки. Неспокійно було також в районі Донецького аеропорту. Місцями атак противника залишаються наші укріплення у Пісках і Нівельському. І найгарячішою втім залишається ситуація поблизу саме Пісків, де обстріли були найтривалішими. Навколо окупованої Горлівки та на Світлодарській дозі вчора було спокійно. Всього минулої доби на Донецькому напрямку противник здійснив 7 ворожих обстрілів, і 3 з яких з важкої зброї. І Маріупольський напрямок. Місця порушення перемир'я ворогом там залишалися традиційними. У Мар'їнському районі та на півдні напрямку. І у Мар'їнці вранці бойовики провели збройну провокацію із застосуванням легкої зброї. На півдні Маріупольського напрямку ворожі обстріли відбулися у Гнутовому, Талаківці і Широкіному. І один із них у Талаківці бойовики провели із застосуванням мінометного вогню. Таким чином, минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 5 ворожих збройних провокацій. І вчора продовжилася робота з ліквідації наслідків пожежі на військових складах під Вінницею. Ситуацію вдалося взяти під контроль. Сапери проводять обстеження території, складів та прилеглих районів, зокрема і населених пунктів. І мешканці військового містечка та довколишніх сіл почали поступово повертатися до своїх домівок. Авдіївські правоохоронці виявили більше 1000 набоїв у місцевого жителя. Чоловік влітку цього року знайшов ящик з боєприпасами на території міста і вирішив його заховати на закинутому будівництві. На місці схованки працівники поліції знайшли металевий ящик, в якому знаходилось 1080 набоїв до автомата Калашникова. Правоохоронці вилучили боєприпаси і відправили на експертизу. В Олександрії на Кіровоградщині підходять до завершення збори парашутистів Національної гвардії України. Тематика зборів – це повітряно-десантна, авіарійно-рятувальна і парашутна підготовка. Військовослужбовці виконують парашутні стрибки з системами різних модифікацій, роблять це і вдень, і вночі, десантування на землю і водну поверхню, а також вправи з евакуації поранених з використанням спеціального комплекту «Адаптер М1». Тим часом на Донеччині суд звільнив від кримінальної відповідальності ще одного учасника програми Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Правоохоронці встановили, що у 2015 році мешканець Донецької області під впливом пропаганди руського міра приєднався до складу незаконно озброєних формувань так званої ДНР.
Він здійснював пропускний режим на так званий контроль за громадським порядком на окупованій території. Побачивши грабежі, мародерство і повний безлад і беззаконня, які чинило так зване керівництво цього псевдоутворення, чоловік розчарувався і залишив лави російського окупаційних військ. Зараз він перебуває вдома зі своєю родиною. І колишній бойовик впевнений у правильності своєї рішення і закликав інших послідувати його прикладу. І на сам кінець у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова тривають польові заняття. Курсанти засвоюють досвід антитерористичної операції на полігоні, засідки та контрзасідки, відбиття раптового нападу, елементи ведення бою в лісі, подолання зруйнованих і замінованих ділянок доріг. Друзі, дякую за увагу. Це поки що вся інформація. На все добре. Дуже вам дякую.